Противник продовжує наступальні дії на обраних напрямках. Основні зусилля зосереджує у Поліському, Сіверському, Слобожанському та Таврійському операційних районах. Основною метою операції окупантів є оточення і блокування Києва, демілітаризація і денаціоналізація України, примушення українського керівництва до зміни політичного курсу на російських умовах. Підрозділи російських окупантів втрачають наступальний темп, очікують ведення у бій додаткових підрозділів та вимушені зупинятися для поповнення запасів. На Поліському напрямку до 7 батальйонно-тактичних груп ворога зупинено в районах Бородянки, Бучі, Вишгорода. Російські загарбники частково втратили боєздатність та намагаються перегрупуватись. Російські окупанти здійснили спробу висадки повітряного десанту в районі Томилівки та на аеродромі Васильків. Десант знищений. На Сіверщині російські окупанти силами до 14 БТГР продовжують наступ з метою блокування Києва з північного сходу, але зупинені підрозділами Збройних сил України в районі міст Ніжина, Великої Дороги, Обичева. Також наступ окупантів зупинено в районах Сум, Прилук та Києва. На цьому напрямку за час операції введено 17 БТГР. Резервів у окупанта не залишилось. На Слобожанщині до 12 батальйонно-тактичних груп окупантів зі складу 1-ї танкової та 20-ї загальновійськової армій зупинений перед Охтиркою та в районах Богодухова, Дергачів, Печенегів. На Таврійському напрямку противник продовжує наступальні дії та змушений вводити другі ешелони у напрямку до 3-ї БТГР зі складу 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. В цілому щодня загарбники втрачають десятки танків, сотні броньованих машин та тисячі російських солдат. Слобожанське угрупування Збройних сил України продовжує ведення оборонної операції. Зупинило та утримує переважаючі сили російських окупантів. Угрупування повітряних сил Збройних сил України здійснює відбиття повітряних ударів противника, продовжує ведення систематичних бойових дій. Протягом доби авіацією повітряних сил виконано 34 літаковильоти на вогневе ураження скупчень живої сили та техніки в районі залізничної станції Городня Чернігівської області та автомобільного мосту в районі населеного пункту Херсон. Байрактар ТБ-2 вразив цілі південніше аеродрому Гостомель. Угрупування об'єднаних сил веде оборонну операцію, утримує зайняті позиції вздовж лінії розмежування. Противник успіху не має на жодному з напрямків.